Віталій не одразу зрозумів, про що йдеться. 30 хвилин він згаяв на марні пошуки та роздуми, які так і не привели його до правильної відповіді. Розуміючи, що зайшов у глухий кут, Козловський вирушив по допомогу до крутого спеца, котрий знається на розгадуванні найзакрученіших загадок. Для того, щоб дізнатися відповідь на наступне питання, я звернувся до найкрутішого детектива в світі Шерлока Холмса. Я прийшов до нього додому на Бекер-стріт 221. І коли я запитався у нього: «Холмс, так яка все ж таки відповідь?» Він сказав: «Віталік, це елементарно. Відповідь – найвище колесо, лондонське око». Ось воно, найбільше в світі око. За вишкою оце величезне колесо 135 метрів, а важить воно як 250 двоповерхових автобусів. Земля в ілюмінаторі, земля в ілюмінаторі, земля в ілюмінаторі видна. Звідси можна побачити увесь Лондон. Вид відкривається на 360 градусів. А побачити Лондон можна в межах 40 кілометрів. Це прекрасно, це неймовірно. Я щасливий, я згадав вже бажання, я думаю, що воно зовсім скоро здійсниться. Головне, щоб тут тільки не застрягнути, як це було в березні. Люди застрягнули на півтори години, їм запропонували ковдри і мінералку. А мені запропонували знайти мій конверт, тому я його зараз буду шукати. Наступне завдання в моїх руках! У цьому будинку ніколи не жили ні Пірс Бросман, ні Шон Коннері, ні Девід Крейг. Просто під ним лежить конверт із наступним завданням. Зрозумівши, на якій вулиці необхідний будинок розташований, ти легко визначиш його номер. Я більше як впевнений, що усіх цих акторів об'єднує один і той самий персонаж – Джеймс Бонд. Тому я знаходжуся на вулиці Бонд-стріт. А якщо логічно подумати, то мені потрібен сьомий будинок, номер 7. Адже агент 007, 180, 179, 179. 10, 9, 8. Ага, от і 7. Цілком логічно. В почтовому ящику знаходиться лист для мене з наступним завданням. Він став срібним призером Red Bull Air Race 2007. Сьогодні він має усі шанси перемогти у Лондоні, адже сотні тисяч співвітчизників уболіватимуть саме за нього. Я нагадую прибиральника українського, але це такі правила аеропорту, де знаходяться літаки Red Bull Air Race. До речі, от один з пілотів відомих. Peter, I'm you fine. Good luck. Правда, що ти сказав, не фейн. Ну, яка різниця? Тільки 400 чоловік працює для того, аби літак злетів в небо. Всі ці конструкції, які ми бачимо, вони впродовж року подорожують всією планетою. Зараз ви нарешті дізнаєтеся, як саме організовуються перегони Red Bull Air Race. Кожного разу, коли команда Air Race переїздить із міста до міста, вона використовує надвеликий український транспортний літак. На його борт завантажують понад 200 тонн вантажу, літаки та обладнання. Команда Red Bull Air Race складається із 400 людей. Саме вони кожного разу розгортають усе обладнання. Навіть якщо майданчик для зльоту та приземлення літаків не підготовлено, то це не проблема. Команда Air Race зведе зльотну смугу самостійно. У кожному місці, де проходить рейс, збирається понад мільйон глядачів. Аби вони були у безпеці, задіяно 400 секюріті, 900 полісменів та 200 парамедиків. Усі найяскравіші моменти в деталях можна побачити на 6 великих моніторах, а спортивну феєрію в повітрі знімають 15 телекамер. Вони встановлені на землі та на гелікоптерах, а ще 26 камер вмонтовано у літаки учасників рейсу. Наступного дня, щойно закінчується гран-прі, команда Red Bull Air Race не припиняє працювати, вона знову збирається у дорогу. Єдина підказка, пілот, якого я маю знайти, минулого року зайняв друге місце. І для того, щоб дізнатися більше, я зайшов у медіа-центр, аби дізнатися потрібну для себе інформацію. Єс! Я його знайшов. Це Пол Боном. Це він минулого року зайняв друге місце. Усі найцікавіші моменти Red Bull Air Race можна не тільки побачити, а й прочитати. До кожного етапу всесвітнього чемпіонату готується випуск журналу Red Bull Air Race Magazine – ексклюзивне кольорове видання, в якому кожен знайде результати попередніх гонок, найвідвертіші розповіді про пілотів вищого пілотажу та зможе розкрити деякі таємниці цього видовищного виду спорту.
Air Race Magazine роблять люди, що присвятили перегонам усе своє життя. Привіт, Пол. Дуже приємно познайомитись. Я Віталій, прилетів спеціально з України і дивлюся на ваші змагання. Це чудово. Вітаю, я Пол. А ти дійсно з України? Дуже цікаво, бо минулого тижня у Нью-Йорку мені зробив зачіску перукар з України. Він впорався за 4 хвилини і здер з мене 20 Супер. Баксів. Оце так бізнес. Hello, my name is... Пол Боном, справжній англійський джентльмен серед пілотів Red Bull Air Race. Полу 44 роки, він народився у Бекінгемширі, у Британії. Він пілотує літаки з 16 років. Пристрасть до польотів успадкував від батька, військового пілота. За свою кар'єру Пол Боном взяв участь у більш ніж 500 змагань з вищого пілотажу. Захоплюється мотоспортом. Я слідкую за твоїми перемогами і бачив політ в Роттердамі, твою перемогу. Погода не була завадою? Звісно, була. Перші 2-3 дні дуже дощило, але я ж англієць, тому звик до такої погоди. Проте в день перегонів розпогодилося, і все було просто чудово. Я переміг із задоволенням. Пол, я мрію політати, і мені так хотілося побачити справжній штурвал справжнього літака. Якщо це можливо, чи можна це зробити? Певна річ, ходімо, я все тобі покажу. Це штурвал – головний елемент керування літаком. Якщо я потягну штурвал ліворуч, елерони на крилах відхиляться один донизу, а інший догори. Якщо праворуч, то навпаки. Так літак обертається навколо осі. А якщо я хочу скерувати його догори чи донизу, то я штовхаю штурвал вперед, літак летить вниз. І навпаки. Пол, ти досвідчений пілот, професіонал своєї справи, так? Мені цікаво, якими якостями має володіти пілот Red Bull Air Race? На мою думку, головне – це відмінна координація. Твій мозок має дуже швидко реагувати на обставини, тож необхідно надзвичайно швидко приймати рішення. Іноді за долі секунди. Якщо в тебе є ці якості, ти можеш стати відмінним пілотом Red Bull Air Race. Отже, ти хочеш отримати конверт із питанням. Але спершу доведеться відповісти на моє запитання. Скажи мені, з якого матеріалу зроблено цей літак? Можливо, це алюміній? Ні, це не алюміній. Літак виготовлено із спеціального карбонового волокна. Що ж мені тепер робити? Йди до кафе, де відпочивають пілоти, та випий чаю. Але у той час, коли це робимо ми, справжні англійці. Конверт буде там. Good luck. Thank you. 16.59. Так, 57, 58, 59, 17.00. 17.00, а це означає, що в Лондоні в цей час потрібно пити чай. Тобто це називається 5 o'clock tea. Ваш чай та конверт, сер. Thank you. До речі, традиція пити чай, власне, о 5 годині існує вже в Британії 150 років. І ввели цю традицію як аналогію алкоголю. Але пройшовшись нічними вулицями міста Лондон, я зрозумів, що це все... Неправда. Бухали, так і бухають. І, напевно, скорше Британію можна було б уявити без королеви, аніж без п'ятигодинного чаю. Після чаю чайові, а мені пора виполнять следующее желание этого конверта. Один із цієї легендарної четвірки нещодавно був у Києві, а сьогодні, можливо, буде одним з гостей Red Bull Air Race. Знайди найвідоміше у Лондоні місце, пов'язане з ним та з його трьома друзями. В моєму завданні говорилося про легендарну четвірку. І будучи тут, у Лондоні, звичайно, я зрозумів, що...